Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему дослідження та програмна реалізація інтернет-магазину медичної техніки. Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для продажу медичних товарів. Предмет дослідження – програмні засоби інтернет-магазинів медичної техніки. Мета роботи – дослідження та розробка програмного забезпечення інтернет-магазину медичної техніки. Для дослідження поставленої мети було вирішено задачі, наведені на слайді. З розвитком мережі інтернет розшириться і мережа онлайн-магазинів, що дозволяють користувачам, не виходячи із власного будинку, шукати та замовляти необхідні товари. Відомі засоби підтримки інтернет-магазинів, як правило, є досить складними для використання непідготовленими користувачами. Деякі з них намагаються оплатити за можливість виставлення товару на продаж, що підвищує його вартість для кінцевого користувача. Крім того, на переважній більшості вебсайтів інтернет-магазинів медичної техніки відсутня україномовна версія. Тому доцільно розробити програмне забезпечення інтернет-магазину медичної техніки, вільне від зазначених недоліків. Проаналізовано різні мови програмування. Визначено, що для створення вебсайту інтернет-магазину медичної техніки обрано мову програмування PHP як ефективне рішення для розробки веб-застосунків. Як систему управління вмістом для створення інтернет-магазину медичної техніки було використано WordPress, що є досить ефективним при розробці подібних програм. З метою можливості розробки програмного забезпечення інтернет-магазину медичної техніки створено відповідну модель у нотації UML у вигляді діаграми прецедентів. Розроблена модель дозволяє описати поведінку програми в термінах послідовності дії. Загальна діаграма класів програмного забезпечення інтернет-магазину медичної техніки зображена на цьому слайді. Як видно з діаграми, основними класами програми є обладнання, замовник, користувач, сайт, зареєстрований користувач, адміністратор. Загальну схему функціонування програмного забезпечення інтернет-магазину медичної техніки подано у вигляді діаграми станів. Діаграма кооперації програмного забезпечення інтернет-магазину медичної техніки наведена на слайді. Діаграма послідовності наведена на слайді. Для роботи з програмою користувач повинен у браузері на своєму пристрої ввести адресу вебсайту інтернет-магазину медичної техніки. Після запуску програми з'являється головне вікно. Після його відображення користувачу необхідно зареєструватись або авторизуватись. Після входу в систему підтвердження авторизації користувач вважається зареєстрованим користувачем та може здійснювати купівлю медичного обладнання. Користувачу пропонується обрати товари певної категорії. Внизу форми відображається популярний товар. Користувач може обрати потрібний товар та подивитись про нього детальну інформацію. На цій сторінці клієнт може додати товар до кошика. Після додавання товару до кошика, користувач може перейти до нього, обравши відповідний пункт головного меню вебсайту. На рисунку зображено кошик з обраним медичним товаром. Після перегляду товарів у кошику та прийняття остаточного рішення про їх придбання, користувач вводить відповідну інформацію для оформлення замовлень.
Висновки. В ході виконання даної дипломно-кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для продажу медичних товарів. Всі поставлені завдання виконано. За результатами тестування встановлено, що програма функціонує коректно та відповідає вимогам технічного завдання. Доповідь завершено. Дякую за увагу.